мене, що там хай там потрібно для ждуари, котру батрині, котру бакут. Що їм дорога дітя, а я тебе утажу, і зависть, зависть, на той ти лайвадили, зависть кешла капітали, котру то роботу, котру мада дяшу рубачу, дробну вирішили на образ. А ти знаєш, що дробну тобі рушили за дру, і кешелеву тобі, і он діва. Рушили, да ну архейка літри, де привозгали, що флор, що промусація, що номінація, що на їті мержев брикетах ставати піжот, ну не качку зімні. Купил я лила, крадениця дяста спечала, пету купи. Мала орли патру. Да, если я их зим блудла, Илан Жор, да ну же мы не тут в раз купил. Я их сейчас пуспат, который я купил. Кусал пат, я ну пати термит, ну круиза.